Добрий вечір, тема дня на Суспільному. Чи можливо опалення без землевідведення, теплотраси окремого будинку і постійного регулювання температури, ну також без втрат теплої електроенергії? Звичайно, можливо, заявляють в міській раді Кропивницького. Всі проблеми вирішуються при установці автономної міні-котельні на даху будинку. Це як приклад. Дахова котельня може забезпечити теплом багатоквартирний будинок, при цьому зменшивши витрати на опалення і збільшивши тепловіддачу від батарей. Питання, чи є підводні камені у таких установок, у Кропивницькому хочуть встановити котельні на даху. Це тема сьогоднішнього випуску. Будемо говорити про це з Андрієм Поливодою, заступником міського голови міста Кропивницького. Добрий вечір. Добрий вечір. Знаково і дещо пафосно прозвучала інформація в місцевих засобах масової інформації. Я прочитав наступне, що агентство США з міжнародного розвитку, що відповідає за невійськову допомогу Америки іншим країнам, у рамках проєкту «Енергетична безпека» готова до впровадження у Кропивницькому пілотних проєктів з популяризації централізованого теплозабезпечення, передає СІБІН. І далі йде ваше прізвище і ім'я. Отже, чи справді ми готові? Чи можна це розглядати як певну інновацію, чи можна це розглядати як ось ту обіцяну модернізацію тепломереж у Кропивницькому? Що за інформація? Давайте спочатку. Ну, дійсно, перш ніж заговорити вже про самі котельні на даху, про які ви зазначили на початку програми, дуже багато є передумов для того, щоб ми впровадили в життя ці технології. Ну, по-перше, ми на даний момент знаходимося на фінішній прямій щодо початку створення схеми теплозабезпечення міста. Це, якщо так просто сказати, такий мега-енергоаудит всієї тепломережі нашого міста. Це не просто там схематичні якісь документи, це економічні, технічні всі показники, які на сьогоднішній день існують в сфері теплозабезпечення нашого міста. Вони вивчаються, це така невелика наукова робота. І вже після створення цієї схеми ми матимемо, як і в енергоаудиті, певний пакет пропозицій щодо модернізації цієї схеми. І один із таких напрямків є якраз впровадження, можливість впровадження на тих об'єктах, де неможливо їх під'єднати або економічно це буде недоцільно, до централізованих об'єктів генерації тепла. Там будуть встановлюватись і котельні на даху, і, можливо, навіть і теплові насоси. Але питання саме в тій темі, про яку ми говорили з журналістом CBN, ми говорили про можливість залучення навіть інвестицій на це в рамках енергосервісних контрактів. На сьогоднішній день ми працюємо в рамках енергосервісних контрактів щодо термомодернізації комунальних закладів, але ми можемо перейти і на рівень забезпечення саме теплом тих об'єктів, які сьогодні на території нашого міста є. Тобто, не вкладаючи жодної копійки з місцевого бюджету, встановлювати системи опалення новітні, українські, і вже за рахунок економії, яку вони нададуть при впровадженні, розраховувати з інвестором. Давайте подивимось на сайт USAID. Нагадаю, це агенція США з міжнародного розвитку, що відповідає за невійськову допомогу. Там, власне, в тексті, ну, по-перше, фото про що? Там є будинок, який вже тепломодернізований і звичайний. Ну, далі говориться в тексті про те, що агентство готове взяти будинок, модернізувати його та провести сучасне теплозабезпечення з новітньою системою обліку тепла, що подається традиційно. Це як приклад. Чи буде у нас реалізовано цей приклад? Тобто, справді, для початку буде визначений якийсь будинок, там буде проведено тепломодернізацію і, от, ймовірно, встановлено котельню, модульну, на даху котельню. Що це може бути? Ну, вже близько року тривають наші переговори з цією установою. І на наступному тижні має відбутись зустріч на, скажімо так, найвищому рівні за участю міського голови і за участю дирекції фонду на території України, де вже буде затверджений алгоритм безпосередніх дій на цей рік щодо створення цієї схеми теплозабезпечення та подальших проєктів. Попередньо на тих зустрічах, на яких ми вже працювали, ми досягли домовленості про те, що фінансування цієї схеми теплозабезпечення на дві третини буде здійснюватися за рахунок фонду.
тобто як технічна допомога для нашого міста. І, по-друге, буде реалізований пілотний проєкт задля того, щоб показати переваги саме централізованого опалення. Тобто буде, попередньо ми говорили про те, що є у нас декілька об'єктів, де не 60%, не 70% автономного опалення, а централізованого більше 60%. І саме в цих будинках можна буде впровадити новітню. В першу чергу будинки, де більшість квартир на центральному централізованому. Так, так. І новітня система теплозабезпечення централізована, на думку експертів USAID, вона більш економічно доцільна і приваблива для самих споживачів. Тому попередньо є такі домовленості, я ж кажу, після нашої остаточної зустрічі і відпрацювання технічних моментів, після створення схеми теплозабезпечення, уже впроваджуючи ті заходи, які будуть рекомендовані, один із них буде це створення такого пілотного проєкту, тому що дійсно централізоване опалення – це і екологічні аспекти дуже важливі, враховуючи низьку якість більшості обладнання, яким користуються на сьогоднішній день в автономному опаленні жителі нашого міста в тому числі. І це економічні важелі дуже важливі. На якому етапі, чи який відсоток готовності у цієї нової схеми теплозабезпечення? Є тільки попередні дані, які необхідно були для того, щоб зрозуміти, що ми рухаємося в цьому напрямку. Так, так, так. І скільки потрібно часу? Ну, від 9 до року, від 9 місяців до 1 року. Тобто приблизно через рік ми можемо очікувати, що USAID зайде у Кропивницький з цим пілотним проєктом? З цим пілотним проєктом, але паралельно зайде не тільки USAID, а й інші інвестори. Ми будемо модернізувати всю систему теплозабезпечення. Тобто схема в нас вже буде, так? Так, буде вже схема, і після цього ми будемо використовувати ті напрацювання, які в нас є на сьогоднішній день, із Світовим банком, з Банком реконструкції і розвитку, з фондом НЕФКО і інші установи, які опікуються саме цими питаннями. Тобто у нас є вже певні напрацювання, все питання було, впиралося в те, що на території міста має працювати комунальне підприємство. Ми не могли і схемою працювати, і не могли залучати інвесторів в приватний, скажімо так, сектор цієї сфери. А тепер, коли ми вже маємо єдине комунальне підприємство, ми вже можемо працювати на повну потужність саме по всьому місту. Наскільки строкатою буде виглядати нова схема теплозабезпечення? От я нагадаю, що ми сьогодні говоримо про те, що у Кропивницькому почнуть встановлювати дахові котельні для обігріву одного чи іншого багатоквартирного житлового будинку. Але тут питання. У нас то фонд різноманітний житловий. Багато комунальних закладів, вони теж від малих до середніх і великих. Багато приватного сектору. І просто сказати, що ми на кожен будинок ставимо дахову котельню, тим самим зменшуємо витрати на третину, вартість опалення на третину, все круто. Так не вийде. Тим більше, що не на кожен будинок просто навіть технічно можна встановити дахову котельню. Стеля не витримає. Ну, в першу чергу, по-перше, вони такі вже важкі, як це здається. По-друге, це ж в будь-якому випадку буде виготовлятися проєктно-кошторисна документація, тобто технічні всі аспекти і норми мають бути враховані обов'язково. Але в першу чергу, і ми говорили попередньо з вашими колегами, щодо впровадження таких технологій, в першу чергу, в комунальні заклади. І на прикладі це набагато простіше для нас зробити, тому що зараз вже опікується житловим фондом керуюча компанія або ОСББ, і на все має бути згода самих жителів. Але для того, щоб люди змогли об'єктивно приймати рішення, робити вибір, вони мають бачити якісь показники реальні, технічні. Тобто, впроваджуючи такі технології на комунальних закладах, ми зможемо показати рівень економії, і таким чином жителі з приватного домоволодіння або, скажімо так, володіння багатоквартирних будинків, вони зможуть вже об'єктивно приймати рішення. Ну, у нас в місті є будинок багатоповерховий, в якому встановлені саме котельня. Дахова котельня на Чорновола мається так, на увазі. Так, так, там будинок. Три котла встановлено. Ми вивчали, нас гостинно запрошували утримувачів цього будинку. На стадії ще монтування, так розумію? Ні, вже на стадії введення в експлуатацію будинку. Ми вивчали, яким чином працює з кожною квартирою ця система. На кожній квартирі тепловий датчик.
цей будинок, ця система забезпечує не тільки опаленням будинку, а ще й гарячою водою. Тобто всі повністю послуги, які пов'язані з нагрівом води, вони забезпечують, і жителі цього будинку дуже задоволені. Питань нема, коли це новобудова, тоді забудовник сам думає, як, що ефективніше, що привабливіше для майбутніх покупців нерухомості, і він думає, я поставлю модульну котельню на дах, і це буде класно, і якісно, і послуга шикарна, і не така дорога. Він вкладає кошти в цю систему. А хто вкладатиме, хто платитиме за все це? Якщо це не приватне, перепрошую, багатоповерхівка десь у спальному мікрорайоні. Ну, це приватна власність багатьох людей, скажімо так. Ну, є окреме питання, якщо це ОСББ, або це просто будинок, ну, де приватизовані квартири, це інша справа. Хто буде платити за встановлення дахової котельні? Якщо це муніципальне майно буде, то це буде платити місто, я так розумію? Чи управляюча компанія? Ні, ну, у нас багатоповерхових будинків муніципальних немає. Ви ж зазначили, що квартири майже всі приватизовані, і це власність кожного громадянина. Взагалі, найбільш ефективний спосіб управління будинками – це об'єднання співвласників багатоповерхових будинків. Тому і зараз тих фондів, і державних, і недержавних, які опікуються зменшенням викидів СО2 у повітря, які опікуються енергетичною безпекою незалежності нашої країни. Саме для ОСББ дуже багато є продуктів, які допомагають розвивати ці будинки саме в цьому напрямку, в напрямку економії енергії. І саме було б логічним, щоб для ОСББ були, знову ж таки, запропоновані певні продукти, вони мають бути сформовані певним чином. І це буде пропозиція від ключ, що називається. Так, але так. Тут важливе питання постає. Навіть звичайний будинок, або якщо це ОСББ, так чи інакше, його мешканці є сьогодні абонентами, ну, як, наприклад, якщо це централізоване теплопостачання, вони є абонентами теплоенергетика комунального підприємства. Якщо ці модульні котельні дахові встановлюватиме хтось інший, ну, якийсь інший виробник чи інше підприємство, тим самим звужується абонентська база теплоенергетика, тим самим міська влада буде заганяти його в більші борги. Тому питання, без реорганізації чи ліквідації теплоенергетика в цій новітній схемі вже ніяк не обійтись. Треба думати і про це вже сьогодні. Ні, ну ми ж з вами говорили на початку програми, і я на цьому робив акцент, що такі рішення, проєкти, рішення будуть прийматись і реалізовуватись такі проєкти після того, як буде схема теплозабезпечення. Якщо в результаті вивчення фахівцями найвищого рівня нашої держави, а можливо навіть і не з нашої країни будуть залучати спеціалісти до цієї роботи, буде встановлена саме доцільність економічна і технічна для того, щоб саме цей будинок або якийсь найбільш відгалужений, або не з найбільш далекої точки, або там найбільша кількість або автономного опалення, або навпаки, тільки в цьому випадку будуть прийматися такі рішення. В першу чергу, наше завдання на сьогоднішній день і наше ідеологічне бачення і бачення наших партнерів – це збереження централізованої системи опалення. Але вона має бути новітньою і економічно вигідною для всіх абонентів. І знову ж таки, ми говорили про те, що якщо це ОСББ, то рішення про будь-які подібні речі модернізації, залучення кредитних коштів або якихось інвесторів приймають самі жителі. Тобто... Слухайте, але ж от, ну, я розумію, що ОСББ, вони що хочуть, те і роблять, і в плані теплозабезпечення теж, але в ОСББ живуть люди, які користуються центральним опаленням. Це центральне опалення надає теплоенергетик. Чи не логічно було, щоб саме теплоенергетик став би розпорядником якогось кредиту Світового банку, чи USAID, кого завгодно? Отримали фінансування. Так і буде. Фінансування. І вони замість центрального опалення, замість оцих труб, які лопаються там, кожного там, сезону. Там, де це доцільно. Правильно. Так ми ж про це говоримо, що фінансування подібних заходів відбувається через комунальні підприємства. Я ж про це така реорганізація теплоенергетики. Я ж про це говорив, що чому ми раніше не могли створювати цю схему, тому що дві третини міста обслуговувало приватне підприємство, не комунальне. На сьогоднішній день 100% теплової енергії, яка забезпечується централізованим способом, це саме робота комунального підприємства. І саме це на сьогоднішній день дає нам можливість залучати таких партнерів, як USAID і інші світові інвестиційні організації. Саме через роботу комунального підприємства будуть ці заходи всі впроваджуватися.
Ну, за інформацією того ж самого CBN, в мерію вже звертались українські приватні інвестори, які готові встановлювати котельні на дахах будинків в рамках енергосервісних контрактів, що базуються на тепломодернізації будівель. Давайте подивимось на ці модульні котельні. Ось перший варіант – так звана транспортабельна котельна установка. Тобто це, що значить транспортабельна? Її можна пересувати, вона може розміщуватись в різних місцях. Ось так виглядає це обладнання. Власне, закритий контейнер, так? Його можна розташовувати як на даху, його можна розташовувати біля будинку. Ну і інший варіант, здається, це вже чисто дахова котельня, один із варіантів встановлений у місті Чернігові. Ось так це виглядає на даху. Ось таке обладнання, забезпечується і гарячою водою, багатоквартирний будинок, і, власне, опаленням. У кожній квартирі є датчики тепла, і кожен споживач сам регулює, скільки тепла йому і скільки він його отримає, і скільки він має за це заплатити. Слухайте, я читав про переваги і недоліки ось цих дахових котелень, і знаю точно, що не всі будинки вже можуть розраховувати на такі ось, на таке поліпшення якості теплопостачання. Ось чому. Має бути технічний поверх. Тобто не можна розташовувати модульну дахову котельню на даху будинку, якщо під ним є житлове приміщення. Тільки технічні поверхи, я так розумію, що це дев'ятоповерхівки. Ти є ось цей. Є у нас і п'ятиповерхові будинки з технічним поверхом. Малосімейного типу їх дуже багато. Так, має дійсно бути, я про це вже говорив, що обов'язково будуть враховувати всі елементи допусків і норм. Там, де, звичайно, неможливо її встановлювати, бо це не дозволяється за умов дотримання техніки безпеки, то, звичайно, вони не будуть навіть розглядатися. Але, знову ж таки, підкреслюю, що до нас була пропозиція щодо співпраці по впровадженню цих систем опалення, в першу чергу, на комунальних установах. Знову ж таки, нам простіше цей процес забезпечувати, тому що ми зараз вже працюємо, у нас вже 36 енергосервісних контрактів укладено, у нас є повна паспортизація енергетична всіх наших об'єктів. Ми вже сьогодні розуміємо, де ми можемо технічно їх встановлювати, де не можна, де, на нашу думку, це більш доцільно або менш доцільно. Але, знову ж таки, остаточні висновки ми можемо зробити після того, як спеціалісти викладуть своє бачення після вивчення всієї схеми теплозабезпечення нашого міста, і вони дадуть висновок, де буде доцільно встановлювати окрему котельню, а де вона має бути все ж таки будівля опалюватись за рахунок забезпечення централізованого якогось теплоносія, або це буде модульна котельня, або якась модернізована із тих котелень діючих, які на сьогоднішній день існують. І, до речі, експерти, з якими ми спілкувалися в рамках цієї співпраці, впевнені, що треба робити акцент на використанні як основною складовою енергетики щодо генерації тепла саме як газ. Тобто газові котельні, але різна їх модифікація, це, на їх думку, найбільш ефективний, найбільш стабільний енергетичний ресурс. Все ж таки, чому дахові? Тому що землі немає. Це одна із причин, про неї теж говорили ви в розмові з кореспондентом. Чи все ж таки модульні, які розташовуються поруч? Теж у нас є такі приклади котелень, які вже ми говорили про те, що... Чи це справді набагато ефективніше, дахова котельня? Є просто території, де якраз через елементи безпеки неможливо встановити модульну котельню. Або близько знаходяться будинки, або інші заклади комунальні. Технічно її неможливо там встановити. З іншого боку, цей об'єкт може знаходитись на великій відстані від модульної котельні, ті, які є, або ті, які можливо встановити. І якщо експерти нададуть висновок, що буде більш вигідніше і ефективніше встановити або тепловий насос, або котельну на даху, то ми будемо використовувати ці технології. Тобто у нас наша робота на сьогоднішній день сконцентрована на те, щоб максимально ефективно і економічно, і технічно впровадити всі можливі способи щодо покращення якості надання послуг з опалення,
зменшення їх вартості і для того, щоб це було економічно доцільно на багато років вперед. Ви уявіть собі, чого досягне Кропивницький у разі повної реалізації цієї схеми теплопостачання, модульні котельні чи дахові котельні, у нас перестануть переривати дороги у Кропивницькому. Це дуже важливо. Ну, ви розумієте, що, на жаль, в попередні роки незалежності нашої країни ніхто на це не звертав уваги, не приділяв уваги, не витрачали на це ресурси. Лише сьогодні, саме, скажімо, та команда, яка сьогодні разом з міським головою працює, саме депутатський корпус, той, який на сьогоднішній день ефективно використовує можливості бюджету в прийнятті рішень сесійних тих чи інших, уже прийшли до висновку. Ну, наскільки ефективно ви покажете, через кілька років для цього вам потрібно буде переобратись, коли реалізуєте цю схему? Ну, в будь-якому випадку, я думаю, що це еволюція. І це крок вперед однозначно. Якщо ми започаткуємо ці процеси, хто там буде наступний працювати в цьому руслі, я думаю, що уже і спільнота нашого міста має це розуміти і вимагати від будь-якої влади реалізації цих проєктів. І, скажімо так, державна політика дуже серйозно на це спрямована. Гаразд. Якщо хтось сьогодні, а особливо якщо це ОСББ, слухає нас, і я от щойно перед цим сказав, що перед тим, як ми дивились на ці варіанти котелень дахових, я сказав про те, що в мерію вже звертались українські приватні інвестори, які готові встановлювати. Якийсь голова ОСББ каже, ну, наприклад, там по пам'яті Івушка, є у Кропивницькому таке ОСББ, хочемо у себе зробити. Це дороге задоволення? Я поясню дуже простий, цікавий момент щодо співпраці по енергосервісу. Людей або установу, яка укладає енергосервісний контракт, в чому його перевага? Всі ризики бере на себе інвестор. Інвестор зобов'язується досягти рівня економії витрачання тепла, ну і відповідно фінансових витрат, наприклад, на рівні 50%. І він сам забезпечує ці заходи. Тобто людям, якщо їм цікаво, вони можуть вивчити безпосередньо саме обладнання, як воно працює, ну, принцип і так далі. Так. Але, з іншого боку, інвестор гарантує, підписується угода щодо економії ресурсів. Якщо цієї економії в результаті його впровадження, він встановлює модульну котельню, він утеплює фасад, утеплює дах, там, підвали і так далі. Тобто він витрачає на це все кошти, і вже в разі, якщо він отримує будинок економію, тоді вже різниця в витратах за опалення цього будинку іде як повернення коштів відповідно до контракту. Як прибуток до цього підприємства. Да, але вже на старті той, на балансі якого знаходиться ця будівля, він вже має від 10 до 20% коштів економії, які залишаються у нього, а вже 80-90% з економії вже бере на себе інвестор. Тобто це дуже простий і зрозумілий механізм. Якщо люди витрачали їхній будинок, наприклад, там 100 гігакалорій тепла, інвестор забезпечує економію в 50, вони отримують цю економію, вони не мають там в суть цього питання вивчати, бути інженерами там, і так далі. Гаразд, Андрію, все ж таки наголошу на питанні. Скільки коштує це задоволення і хто за нього буде платити? Навіть якщо люди, якщо, наприклад, ОСББ вирішить це зробити раніше, ніж ви представите місту комплексну схему, нову схему теплозабезпечення. Ні, ну, я не можу вам зараз прямо так сказати. Ну, якщо це інвестор, то він приходить і домовляється з правлінням ОСББ про те, що давайте ми вам встановимо модульну котельню. Інвестор сам вкладає гроші, а потім мешканці чи учасники цього ОСББ сплачують вже не теплоенергетику, а сплачують ось цьому інвестору за надану послугу із встановлення, із отримання тепла. Так це відбувається? Так, так, да. Тобто вони сплачують різницю з економії. Вони не сплачують безпосередньо кошти за вартість гігакалорії. Береться попередній період, 3 роки, визначається базовий рівень. Тобто скільки тепла споживала будівля, скільки коштів на це витрачалось попередні ці 3 роки, затверджується середній базовий рівень, і від нього розраховується можливість економії. Гаразд. Я не почув суми чи цифри. Я так розумію, що, в принципі, для ОСББ це байдуже. Скільки це коштує? По-перше, для них це байдуже, а сама вартість обладнання – це дуже індивідуально, в залежності від типу будинку, його матеріалів. Ну, тобто це вже залежить від потужності самої котельні. Ми можемо стверджувати, що в разі встановлення такої котельні будь-який будинок почне платити, чи кожна квартира почне платити менше,
однозначно, ніж це є сьогодні. Ті, які були на централізованому опаленні, однозначно менше. Якщо не буде цього зменшення, то, відповідно, інвестор не отримує назад свої кошти. Тобто він, його заходи є гарантованими для того, щоб це зменшення досягти. І що найважливіше, після завершення енергосервісного контракту, все обладнання, всі заходи, які були вкладені, залишаються вже на балансі того, чи кому цей будинок належить. Тобто, якщо це котельня, контракт закінчився, наприклад, там за 8 років чи за 10, все котельня залишається вже у власності людей, і вся економія 100% вже залишається у них. Рік максимум ми можемо очікувати нової схеми, аби ці роботи я вже думаю, почались. Що, так, да. Що настане швидше, останнє питання. Місто знайде самостійно кошти для реалізації цієї схеми, для встановлення дахових котелень? Чи все ж таки ми прийдемо до інвесторів і скажемо, шановні, прошу, встановлюйте, приходьте, розбирайте будинки багатоповерхові? Ну, я вам скажу, що дахові котельні, це, якщо вони будуть впроваджуватись, це буде дуже невеликий відсоток елементів генерації тепла на території міста відносно тих, які будуть запроваджені і інші. Знову ж таки, я говорив, і наші партнери орієнтуються на збереження все ж таки централізованої системи опалення. Для того, щоб максимально швидко і ефективно впроваджувати нову схему теплозабезпечення міста, потрібні дуже величезні кошти, їх в бюджеті однозначно немає. Тому ми будемо використовувати різні елементи фінансові. Це і бюджет, це намагатись будемо застосовувати кредитні кошти, технічну допомогу і кошти енергосервісних компаній в тому числі. Тобто ми сподіваємось на максимально розгалужені напрямки щодо фінансування цих проєктів. Дякую вам. Андрій Паливода, заступник міського голови Кропивницького, був у темі дня. Ми обговорювали свіжу інформацію стосовно теплозабезпечення у Кропивницькому. Не сьогодні і не завтра, а як мінімум через рік почнуть встановлювати перші дахові котельні, як і, власне, реалізовувати нову схему теплозабезпечення. Дякую, що дивилися. Це була тема дня.